Встигла соковита і вітамінізована. Черешневий сезон стартував в Україні. Попри війну, врожай ягоди щедрий, кажуть продавці. Однак традиційної мелітопольської чи херсонської черешні цьогоріч на ринку не побачити. Продають плоди з місцевих садів. Скільки коштує черешня та який на неї попит, наша Ольга Величко розкаже. Полуниці сезон добігає кінця, естафету перейняла черешня. На дніпровських прилавках за літньою ягодою черги. Цього року прийшла вперше покуштувати черешню. Одні покупці зупиняються, приглядаються, проте не купують. Кажуть, ціна кусається. Ось 120. Хотілося б дешевле. Хтось чекає свого врожаю. Хочу, щоб була моя. Щоб сорвав з дерева, щоб все з'їв. Інші хоч трохи, але поласувати беруть. Така неплохая, крупна і темна. Я думаю, вона буде сладка. Коштує черешня по-різному. Від 40 гривень за кілограм, дрібна та з кислинкою. Ну як, солодка та слабенька. За 100 гривень та дорожче, крупніша та солодка. 120 – вкусніша, солодша. Внукам купую. Треба ж вітамінки дітям. Два дні назад покупала по 100 гривень, ну кисліше, і внуки не дуже їли. Кажуть, дайте солодше, дайте. Ну я спробувала, мені дуже сподобалося. Продавці кажуть, торік така коштувала ще по 70. Пояснюють, цінник злетів через дефіцит палива і, звичайно, через війну. Адже з черешневої столиці України Мелітополя, який тимчасово окупували рашисти, ягоду не везуть. Мелітополь була нова, але в цьому році немає, тому візьмемо нашу. Сад хороший. Родила хорошо, вона слажує. Зараз вона подешевіла, да, по 100 гривень хорошо дивиться. А так, коли було 150, менше. У пані Катерини ягода з Нікополя. Оце йде з кислинкою трошки, а це вся солодка. Меду не треба. В цьому році дуже хороший урожай, тому що немає дощу. Вона, а якби був дощ, вона б пропала, жнила. Люди кажуть, місцева черешня не гірша за мелітопольську. Життя продовжується, і все буде Україна. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».